Цьогоріч музейна спільнота Сумщини зустрічає своє професійне свято «Міжнародний день музеїв» в безумовно незвичних життєвих обставинах. І два державних історико-культурних заповідника, 14 комунальних музеїв, більше 100 музеїв на громадських засадах, які функціонують у всіх районах, територіальних громадах. Вони виконують, попри всі обмеження, свої основні функції. Це збереження фондового зібрання, це опрацювання музейних колекцій, підготовка експозицій, виставок, які є основною нашою функцією. 221 тисяча музейних предметів зберігається в наших музейних зібраннях. Це унікальні музейні скарби, які є складовою музейного фонду України. Із них більше 50 тисяч наразі в Сумському обласному краєзнавчому музеї. І знаєте, кожен з цих предметів має свою історію побутування. Вони належали або їх торкалися відомі або маловідомі історичні особи, які залишили по собі свій слід в історії, в тих подіях, які відбувалися на теренах нашого краю, чи то 100 років тому, чи то кілька тисячоліть тому. Попри карантинні обмеження, фахівці краєзнавчого музею продовжують знайомити жителів Сумщини з найцікавішими музейними експонатами. Інформація про них мало не щодня з'являється на сторінці музею у Фейсбук. Дещо незвично в віддаленому такому цифровому форматі відбуваються сьогодні заходи і традиційної акції, яка проводиться у всьому світі, в Європі, в Україні, в місті нашому. Це ніч музеїв. Ми будемо оприлюднювати найбільш цікаві наші дещо загадкові музейні предмети, про їх історію. Ми розповімо про ті історичні будівлі, в яких перебували наші музейні експозиції, оскільки для нас цей рік теж особливий, бо і Сумський обласний краєзнавчий, і Сумський обласний художній музей відзначають сторіччя з часу свого заснування, оскільки в 20-му році був створений округовий Сумський художній історичний музей, заклад, який потім став колискою двох наших чудових музейних закладів. І ми теж якби присвячуємо цю роботу цій гарній нашій даті. Ми продовжуємо готувати наші експозиційні проекти, і як тільки буде змога, ми вже зараз готуємося до поступового виходу з карантинних заходів. Як тільки буде змога працювати, приймати відвідувачів, ми дуже раді готові їх зустріти, оскільки дійсно музейні експозиції оживають тоді, коли з ними спілкуються наші люди, наші відвідувачі, шановні, наша громада. Сумський обласний краєзнавчий музей відкриє свої двері для відвідувачів, як тільки це стане можливим. Поки ж презентує сумчанам скарби музейної колекції. Які тварини та птахи жили на Сумщині сотні років тому? Чим особлива флора і фауна регіону? І як виглядав наш край тисячі років назад? Відповіді на ці питання у залах природи Сумського обласного краєзнавчого музею. Найцікавішими, так би мовити, локаціями в цьому залі – це представлені викопні рештки давніх тварин, так званої мамонтової фауни, які ці тварини жили на території нашої Сумщини в останній льодовиковий період, який зачепив і нашу Сумську область, він проходив по лінії Недригалів, Ромни. І ці тварини жили на території нашої Сумщини. Останній льодовиковий період закінчився близько 12 тисяч років тому. Він відносився до антропогенового періоду, це вже в антропогеновому періоді він був. І це той період, в який ми зараз з вами і живемо. Найцікавішими і такими найвідомішими тваринами цього періоду, я вже сказала, були савці мамонтової фауни, це шерстистий мамонт,
волохатий носоріг, великорогі олені, або ще ірландські їх називають. На жаль, вони зовсім вимерли, їх немає. Це давні коні, тури, яких вважають родоначальниками домашньої рогатої худоби. Це лосі, олені, різні види оленів, ну і так далі. Ну і у нас представлені дуже багато в нашому музеї знаходиться викопних решток саме мамонтів. Це і щелепи мамонта, зуби мамонта, кістки величезні, бивні і такі найцікавішими і великими є череп шерстистого носорога, лобова частина з рогами зубрів, які, до речі, на даний момент занесені до Червоної книги України, і вони вважаються, мають статус зниклі в природі. Мамонти – це величезні тварини, вони не є предками слонів, це окремий був вид тварин, савців. Важили вони близько 6 тонн. Сама тварина. Вони були досить важкі, до 6 тонн, важили приблизно 3,5-4 метри заввишки. Були вкриті густою шерстю, яка звисала з них, як наче юбка така довга. Найважчим в апараті кістковому мамонта це були так би мовити, щелепа і зуби. От я покажу, наприклад, зуб мамонта – це не найбільше. Взагалі мамонт мав по 2 зуба в кожній щелепі. Зуби змінювалися на протязі життя. Відбувалося 6 змін зубів. Вони стиралися, випадали, на їх місце виростали інші. Вага одного зуба мамонта – близько 7 кілограмів. Бивні тварини довжиною 4-4,5 метри важили понад 100 кілограмів кожен. Як розмножувались мамонти, невідомо. Але багато їх дуже останків знаходять у вічній мерзлоті на півночі. І Росії там знаходили навіть цілих мамонтенят. А у нас їх знаходять по річкових долинах наших великих річок – це Псел, Десна, Сейм, на озері Чеха, тому що вони тяжіли до заплав річок, до озер, боліт, тому що там була буйна рослинність, якою вони харчувалися. З'їдали вони 300-400 центнерів за день. Можете представити, наскільки це величезна була. Ну, 6 тонн треба чимось прогодувати. Тому ці місця були для них і небезпечні, для їхнього життя. Вони могли провалюватися і в болото, і коли тонкий льод був, вони, переходячи з місця на місце, вони могли б туди провалюватись. Тому там дуже багато, от якраз в річкових заплавах, знаходять кісток от викопних решток цих величезних тварин. Відходили вони за льодовиком, льод сходив, і вони за ним, харчуючись травою, вони переходили. Ну, ще велику роль у їх зникненні, звичайно ж, зіграла людина. Тому що якраз в цей час вже жили кроманьйонці, які використовували їх м'ясо в їжу з шкур, будували житла. От, до речі, у нас на фотографіях представлено, кістками викладали остяк цього житла, потім обтягували шкурами. Так що мамонти всі йшли, так би мовити, у виробництво. Шерстисті носороги. Вони були значно більшими, ніж сучасні. Вкриті були вони шерстю, тому що жили вони в льодовиковий період. Харчувалися також травою і, до речі, у нас крім частини, крім черепа шерстистого носорога, зберігаються і зуби є, і багато інших кісток шерстистого носорога. Зубр європейський, який дожив до нашого часу. Останній зубр у Україні був вбитий у 1920 році. На Сумщині у нас їх довгий час не було, але в 1985 році 14 особин зубра європейського завезли в лісництво Конотопського лісхозу. І там вони зараз розмножуються. Як свідчать останні дані, їх там близько 50 штук зараз. Ще у нас є залишки тура. Це роговий чохол з рогу тура. Як ви бачите, він, це якраз та верхня частина, роги росли на протязі життя, і рог ставав більшим, сама кістка, і чохол поступово злазив і відпадав. І от вони
добре дуже зберігаються в алювіальних відкладах різних. Ну і те, що людина жила, вона на всіх тварин полювала, і, звичайно, і там, де були найбільші стоянки первісних людей, там знаходять дуже багато різних кісток. До речі, в 1837 році в Недригайлові, там, де зараз стоїть пам'ятник мамонту, там вперше був знайдений цілий кістяк мамонта. Поруч у сусідній залі зберігається унікальна пам'ятка бронзової доби. Справжньою окрасою експозиції, унікальною знахідкою цього періоду є скарб бронзових серпів, що відноситься до Бережнівсько-Маївської згрубної археологічної культури доби пізньої бронзи 15-13 століття до нашої ери. 5 однотипних серпів, виготовлені методом кування з мідного сплаву, мають дугоподібну форму, п'ятку загнутим гачком в протилежний бік. Довжина серпів коливається в межах від 18,5 до майже 22 см. Один з серпів до зовнішнього краю потовщено і має оздоблення у вигляді насічок, розташованих під протилежними кутами. Ці серпи були знайдені у 2016 році і передані до музею відомого краєзнавця нашого міста Сергія Мусі. До реставрації ці серпи були вкриті шаром ґрунту, та з часом, під час взаємодії з повітрям, почали утворюватися пухки, продукти корозії. Для того, щоб зберегти ці унікальні серпи, було вирішено їх відправити до Національного науково-дослідного реставраційного центру для проведення консерваційно-реставраційних робіт. Художники-реставратори, що займалися реставрацією даних серпів, спочатку дуже ґрунтовно їх вивчали, було проведено ряд аналізів. Один з таких аналізів показав, що наявність міді коливається в межах 95-98% з додаванням миш'яку, олова, заліза, і навіть в трьох серпах було виявлено залишки срібла. Серпи очистили від пухких нашарувань і методом просочення законсервували, аби зберегти унікальні знахідки від подальшого руйнування. Всі ми нерозривно пов'язані з історією свого народу, і свідками його якраз є музейні артефакти. В нашому музеї зберігається велика кількість артефактів, які репрезентують добу козаччини на Сумщині. Це і унікальні зразки зброї, також кінське спорядження, побутові речі козаків. А окремою складовою, що висвітлює добу козаччини на Сумщині, є якраз живописні роботи, портрети. У фондах нашого музею є два портрети, написані на початку 19 століття. Це портрети Василя Леонтьєвича Кочубея. Життя та діяльність Василя Леонтьєвича Кочубея були тісно пов'язані з нашим краєм, оскільки він мав велике землеволодіння на Сумщині. Так, згідно універсалів гетьмана Івана Мазепи 1687 та 1688 років, йому були даровані села Дубовичі та Ярославець Глухівського повіту, а згідно універсалу 1694 року він отримав у землеволодіння село Стара Гута Новгородців. Згодом ці землі належали його нащадкам, завдяки яким тут були побудовані і родові маєтки, також відкрито ряд підприємств, побудовано храми. І взагалі серед нащадків Василя Леонтьєвича Кочубея були відомі державні військові діячі, меценати та благодійники. Один з портретів Василя Леонтьєвича Кочубея сьогодні є окрасою стаціонарної експозиції нашого музею. У 2003 році він був представлений на масштабній історико-мистецькій виставці «Гетьман Іван Мазепа. Погляд крізь віки». На цій виставці вона була проходила у Львівській галереї мистецтв імені Возницького у Львові. І якраз на цій виставці були зібрані унікальні артефакти, пов'язані з гетьманом Іваном Мазепою. І чільне місце на виставці зайняв наш портрет, оскільки зв'язки гетьмана були тісними з Кочубеєм. Також цей портрет він увійшов до книги «Україна козацька держава» у 2004 році, оскільки там теж були зібрані найкращі артефакти, які репрезентують добу козаччини на Сумщині. І він теж увійшов до цього видання. Нині він окраса нашої експозиції, а його копія з цього портрету написана, вона презентується у будинку музею генерального судді Василя Леонтьєвича Кочубея у Національному історико-культурному заповіднику «Гетьманська столиця» у місті Батурин. Інше полотно – це теж портрет Василя Леонтьєвича Кочубея, згідно облікової документації.
репутації він надійшов до наших фондів у 1948 році і тривалий час зберігався у фондосховищі, адже не мав свого експозиційного вигляду і потребував реставраційних робіт. У 2014-2015 роках в рамках проєкту «Відроджені скарби» робота була відреставрована. Її відправили до Києва, вона відреставрувалася в Національному науково-дослідному реставраційному центрі України в місті Київ. Але перш ніж провести реставрацію, з неї було проведено кілька експертиз, які дозволили перш за все встановити, в якому стані знаходився портрет, а також визначити пігменти фарби, якими було написано полотно, для того, щоб реставратор міг використати подібні фарби для його реставрації. Справжньою окрасою музейної колекції є портрети одного з найбільш відомих представників козацької України – гетьмана Богдана Хмельницького. Богдан Хмельницький – військовий, політичний та державний діяч, гетьман війська Запорозького, засновник української козацької держави. Портрет Богдана Хмельницького написаний невідомим художником кінця 17-го, початку 19-го століття. Портрет надійшов у фонди музею 1948 році. Ймовірно, портрет виконано на початку 19 століття з гравюри фламандського картографа, гравера, художника Вільгельма Гандіоса. У 1951 році Гандіос зробив гравюру, яка стала найвідомішим прижиттєвим портретом Хмельницького. Автори численних інших зображень Хмельницького, починаючи з кінця 17 століття, використовували Гандіосов портрет як зразок, більш чи менш його модифікуючи. Результатом таких модифікацій є також зображення гетьмана на купюрі номіналом в 5 гривень. Відреставровано було портрет художником-графіком, сумським художником-реставратором Іваном Волчиком, який є членом Національної спілки художників України, працює в стилі олійного та станкового живопису. Портрет Богдана Хмельницького – невідомого художника першої чверті 19 століття. Цей портрет було відреставровано зовсім недавно, у 2014 році, у Національному науково-дослідному реставраційному центрі України. Портрет написаний на полотні розміром 58 на 49 см олійними фарбами. Художник відобразив Богдана Хмельницького у традиційному одязі, що носили гетьмани у 17 столітті. Портрет Богдана Хмельницького тривалий час знаходився у фондосховищах нашого музею і не був виставлений, оскільки був у незадовільному стані збереження. Під час проведення обстеження співробітниками Національного науково-дослідного реставраційного центру цей портрет було відібрано для проведення реставраційних робіт. Основні реставраційні роботи зробила Дар'я Цитович, художник-реставратор станкового та олійного живопису Національного реставраційного центру України в місті Києві. Під час проведення реставраційних робіт було очищено зворотний бік картини, зведено прориви, було відновлено ґрунтовий шар та після дослідження пігментів картини, яких було відібрано, до речі, 5 зразків, було відновлено фарбовий шар. Поверхню картини було вкрито спеціальними реставраційними лаками, після чого портрет набув експозиційного вигляду. Парадна кінська збруя, канц, вуздичка та налобна частина. Друга половина 17-18 століття, Середня Азія, відреставрований у Національному науково-дослідному реставраційному центрі України у 2019 році. Парадна кінська зброя представлена в нашій експозиції, складається з канца або нагривника, вуздички та налобної частини. Ця кінська зброя виконувала як оздоблювальну функцію, так і була виконувала функцію захисту найбільш уразливої частини коня, шиї від стріл та порізів холодною зброєю. Канц складається з нагривника, це срібна пластина, інкрустована бірюзою. Крім того, ви бачите, є елементи виготовлені з срібла та бірюзи. Налобна частина виготовлена із срібної пластини, інкрустована сердоліком. У
У нашому музеї зберігається велика кількість монет. Взагалі нумізматична колекція, музей надзвичайно велика, широка. І окрасою нашої експозиції є скарб польських монет, датований середини 17 століття. Це була випадкова знахідка. Монети було виявлено у 1975 році в районі Холодної гори на території нашого міста Суми і передано до музею. Взагалі скарб виявлено у двох горщиках і він налічував 377 монет. Тут були представлені монети польського короля Сигізмунда III, прусського герцога Георга Вільгельма, шведського короля Густава Адольфа, а також шведської королеви Крістіни. Взагалі найбільше монет це були монети Сигізмунда III, це практично 3/4 скарбу були монети саме цього короля. Серед монет є монети чехи номіналом, також драйвьолькери, трійні грошовики, грошовики, шестигрошовики, орти, тобто ті монети, які були в обігу на території Речі Посполитої саме у середині 17 століття. Викликає зацікавлення монета, датована 1633 роком. Це монета Густава II Адольфа. Чи вона цікава для науковців? Цікава тим, що в час карбування цієї монети король уже не був при владі, він взагалі помер в 1632 році. І королевою була вже його донька Крістіна Августа. Але на віддалених монетних дворах про зміни владі в королівстві ще не знали, і тому карбували монетку от якраз з його ім'ям. Тому ця монета найбільш цікава для науковців. Зберігаються у Сумському обласному краєзнавчому музеї і древні українські гривні. Справжньою красою нашої експозиції є скарб срібних гривень. Він надійшов до фондів нещодавно, на початку цього року. Був виявлений неподалік села Дернове Тростянецького району сумчанами Сергієм Гуценом та Романом Бабковим і переданий до наших фондів у лютому цього року. Після цього він став об'єктом для наукового вивчення. Взагалі це унікальна знахідка для нашого краю. З нею вже працюють науковці, зокрема завдяки спеціалістам Інституту прикладної фізики Національної академії наук було зроблено спеціальний аналіз, який підтвердив, що 95% складу гривень – це якраз срібло. Перша згадка про гривні як грошову одиницю зустрічається у повісті минулих літ. Вже у 8-9 столітті при здійсненні торгівельних операцій сплати данини гривня використовувалася як міра ваги та лічби. Спробу чеканити власну монету зробив князь Володимир Святославич, це були срібники та златники. Проте близько середини 11 століття склалася ситуація, коли ні арабської, ні давньоруської монети не вистачало для того, щоб здійснювати торгівельні операції. І вже у другій половині 11 століття з'являються так звані ювелірні злитки, які використовували для торгівельних операцій. Спочатку це були злитки чернігівського типу, а згодом київського та новгородського типів, саме від місця першої їх знахідки, і вони отримували свою назву. Передані до фондів нашого музею злитки – це злитки новгородського типу, який був найпоширеніший на теренах нашого краю. В цілому вони були поширені на півночі Київської Русі, а на півдні якраз домінував київський тип злитків. Гривна новгородського типу, вона являє собою довговасту паличку, вилиту в окремій формі, їх вага близько 200 грамів. І взагалі монетні гривні вони використовувалися для здійснення торгівельних операцій фактично до другої половини 13 століття, а новгородські зустрічалися навіть до середини 15 століття. Не менш значимий елемент експозиції Сумського обласного краєзнавчого музею – кролевецький рушник 1847 року. Його довжина 4 метри 8 сантиметрів, а ширина 48 сантиметрів. Орнамент представлений геометричними зображеннями різноманітними, а також зображеннями голубів та орлів. І цей експонат займає своє почесне місце в експозиції стаціонарній Тарас Григорович Шевченко і Сумщина, адже він не був виготовлений в рік перебування Шевченка на території нашої землі і, зокрема, на Кролевеччині. Музика, напевно, найзагадковіша сторінка в історії будь-якої національної культури. Чи можна уявити собі музику перших поселенців краю? Адже в давнину не було ані нот для її запису, ані технічної апаратури. І розповісти про те, як звучала музика наших пращурів, можуть лише археологічні джерела. До найдавніших пам'яток музичної культури на теренах України належать первісні музичні інструменти, виявлені на стоянках доби палеоліту. Розвиток науки і техніки ознаменували зміни і в розвитку музики. Популярність отримали так звані музичні скриньки – симфоніони, грамофони та патефони – апарати для програвання мелодії. У краєзнавчому музеї є унікальний предмет, який часто сприймають як старовинний годинник. Це симфоніон – музичний інструмент, прилад для програвання мелодії.
В Європі симфоніони були відомі ще з 16 століття, а наприкінці 19 століття стали популярними в публічних закладах на території нашого краю. Їх можна було почути в трактирах, ресторанах, цирульнях та готелях. Запускалися симфоніони від монет, і одного заводу вистачало для прослуховування кількох дисків. Репертуар приладу був надзвичайно широким – від класичної музики до бальної та оперної. Представлений у музеї симфоніон був виготовлений 1886 року у Лейпціці на фабриці музичних інструментів, що належала Юлію Циммерману. З 1935 по 1970 роки він зберігався в одній з родин сумчан, а нині прикрашає нашу музейну експозицію. Принцип його роботи – це чиста механіка. Як він працював, давайте я вам зараз продемонструю. Це такі сталеві платівки, на яких нанесено в певній послідовності такі насічки, які дають змогу при включенні механізму відтворювати певні мелодії. І ті мелодії, які ми можемо чути, це дійсно живий звук, живий голос часу. Так ці мелодії звучали більше 100 років тому. Принцип роботи я вам зараз продемонструю. Значить, ми відкриваємо. Заводимо. Користуючись тим, що ми спілкуємося напередодні нашого професійного свята, я хотів би від музейного колективу передати найщиріше вітання, поздоровлення з цим святом і нашій музейній спільноті, і добрим друзям нашого музею, які поряд з нами, які допомагають нам в нашій буденній роботі, які сприяють поповненню, розширенню музейного фонду. Це, перш за все, Сергій Гуцин і його приватний музей «Причал Одіссею». Це і наші добрі друзі Роман Бабков, Олександр Верещага, відомі науковці, такі як Ярослав Володарець Урбанович з Інституту археології Національної академії наук України, Сергій Іванович Побожий, відомий наш мистецтвознавець, а також команда Інституту прикладної фізики Національної академії наук України, яка працює в нашому місті. Це команда Олександра Бугая, науковця, з яким наш музей співпрацює в останній період з застосуванням фізичних методів дослідження, збереження музейних скарбів, також як і співпраця з Інститутом археології Національної академії наук України, яка дозволяє і атрибутувати наші предмети, вводити їх до наукового кола, до наукового поля. І наша експозиція цікава, яка от буквально наприкінці минулого року запрацювала в нашому другому корпусі «Культурна спадщина Сумщини. Археологічні скарби». Це якраз результат тої співпраці, яка у нас є з цією поважною установою. І також команда Національного науково-дослідного реставраційного центру України, міста Київ і Харківська філія. Це установи, з якими ми теж гарно співпрацюємо. Тільки за останні 3 роки відреставровано 47 унікальних музейних предметів, які є окрасою не тільки зібрання музейних фондів наших Сумщин, але і значення їх далеко-далеко за межами України. Це унікальні портрети 18 століття, це археологічні скарби і прикраси, і бронзові серпи, яким багато-багато століть, різні побутові предмети. Тобто ми працюємо, ми
напередодні свята. І як тільки дозволять обставини, ми готові прийняти відвідувачів.